Так по-войовничому реве військова розробка британців. Бронетранспортер FV-432. Багатофункціональна бойова машина. Пік виробництва – 60-ті роки минулого століття. Наступальне, логістичне, доставлення боєприпасу, доставлення особового складу, евакуація особового складу з зони ураження. Нині така техніка вже допомагає українським воїнам протистояти загарбникам на фронті, розповідає офіцер. Коли ми вже почали її поставляти, то однозначно хлопці пересіли, вибачте слово, з джипів, відповідно, на броньовану техніку і набагато краще використовують свої задачі. Радянська техніка, вона є більш важкою і більш вона їде мідлініше, відповідно. Ця швидко може відпрацювати, оперативно зробити свої завдання. Тому це моя перевага. Мало того, на ній стоїть броня 12,7 мм, яка може витримувати повністю 7,62 калібр, не пробивається. Броньованої техніки на передовій багато не буває, наголошують наші захисники. Тож намагаються збільшувати кількість бойових машин на фронті будь-якими способами. Ми зрозуміли спочатку, що територіальна оборона не мала броньовану техніку, броньовані жилети, каски, тепловізори, медичні аптечки. І тому ми почали на тому етапі закуповувати тисячі тих обладнання і передавати прямо до територіальної оборони. І сьогодні еволюція йде, і ми закриваємо тепер нову потребу. Це є розвідувальні дрони, це є броньована техніка, і ми дуже вдячні всім нашим донорам, жертводавцям. Цього разу Світовий конгрес українців зібрав кошти на закупку 15 британських БТРів для сил територіальної оборони. Дуже вчасно ми цю техніку будемо використовувати для транспортування особового складу до переднього краю, щоб особовий склад був захищений. Якщо така є необхідність транспортування поранених, ми також цю техніку будемо використовувати для навчання самих механіків водіїв в навчальних центрах, а також плануємо цю техніку використовувати для розробки новітніх засобів для розмінування на полі бою. Куди саме відправити ці бойові машини, у командуванні сил тероборони вже визначили. Кажуть, гусеничні бронетранспортери восени та взимку, коли погода вносить свої корективи в хід бойових дій, особливо стануть у пригоді. Анатолій Журавльов, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».